Дитячі мрії мають надзвичайну властивість, неймовірну силу для здійснення, а в умовах розв'язання кремлівськими агресорами повномасштабної війни проти нашої суверенної держави дитячі мрії мають особливу цінність. Вони є маленькими цеглинками, міцний фундамент нашої майбутньої та беззаперечної перемоги над ворогом. Бібліотека «Філія номер 7» Кам'янець-Подільської міської централізованої бібліотечної системи долучається до патріотичного книгомоста «Героїчні історії для дітей і про дітей». Ми хочемо вам розповісти про чудового педагога, дитячого письменника, казкаря, художника Сергія Боднара, який проживає у місті Кам'янець-Подільський, та його книги «Віршики для дітей про війну» та «Віршики для дітей. Наша перемога». Книги зроблені власними руками, волонтерським коштом. Нині Сергій захищає батьківщину на Сході, а у вільну хвилину пише вірші. Його учні тут, у Кам'янець-Подільському, час від часу, ховаючись від російських ракет, захоплено ілюструють його книги і чекають на нього.